Всіх вітаю. Я дуже радий представити нашого наступного доповідача Олександра Михайленка, який є розробником і архітектором блокчейну у FIRE від факультету інформатики Києво-Могилянської академії. Олександр – великий любитель технологій і перейшов від Scala до Rust як своєю улюбленою мовою програмування. Олександр буде доповідати на тему «Еволюція блокчейнів, написаних на Rust». Ця презентація підкреслить Rust у світі блокчейнів, надасть приклади існуючих систем блокчейнів, написаних на Rust, і дослідить вплив мови на майбутнє децентралізованого світу. Олександр пише на найкращій мові програмування – спойлер – це Rust. Він любить міцну каву і важку музику. Будь ласка, вітаємо Олександра на сцену. Дуже дякую, мене так гарно представили. Знову усіх вітаю. Сьогодні я буду розповідати про блокчейни мовою Rust, ну і не тільки. Окрім огляду, буде ще одна ціль презентації, про яку ми зараз поговоримо, і я думаю, можемо починати. Що ж, тема «Еволюція блокчейнів, написаних мовою Rust». Будемо розглядати, що було, що є і що може бути. Ми сьогодні поглянемо на те, який шлях ми вже пройшли у світі блокчейнів, оцінимо стигму навколо технології, тому що це важливо. Ми поглянемо, що може нам запропонувати світ Rust-based блокчейнів сьогодні, а також припустимо, куди технологія може розвиватися, а головне, до чого тут ми. Кілька слів про мене. Я в цьому році закінчую бакалаврат факультету інформатики Києво-Могилянської академії. Цікавлюся блокчейном, криптографією. Про мої хобі вже сказав Ігор. Що, почнемо. Rust є доволі популярною мовою для написання блокчейнів. В блокчейнах загалом є зазвичай дві такі великі частини. Це core-частина, це сам блокчейн, і це користувацька частина. Core-частина обирає Rust часто через швидкодію Rust'у, часто через активну open-source-спільноту, тому що блокчейни – децентралізовані технології, вони за своєю натурою відкриті. А також через стійкість до помилок, тому що в блокчейні це чи не найголовніша річ. З іншого боку, для користувацьких програм Rust обирають через його легку компіляцію у WebAssembly для деяких блокчейнів, через наявність нової STD, що загалом дозволяє легко компілювати Rust у WebAssembly, а також через наявність макросів для користувацьких програм, і за допомогою процедурних макросів ми можемо писати цілі мови програмування для того, щоб людям було просто і зручно і безпечно писати свої користувацькі програми, смарт-контракти або програми, або як їх ще назвати. Rust репозиторії в категорії блокчейн збирають доволі багато зірочок на GitHub, і я вирішив те, що цей показник важливо включити, тому що ця технологічна категорія, вона дуже жива, дуже поширена, і про це варто пам'ятати. Проте, перед тим, як почати розгляд самих блокчейнів, я хочу поговорити про стигму навколо цієї технології. Загалом, багатьох людей, зокрема розробників, нудить абсолютно від слова блокчейн, адже в них воно асоціюється зі скамерами, з NFT, скандали на кшталт Terra Luna, також з міксерами по типу Tornado Cash, блокчейнами Monero, тобто з кримінальною активністю, а також з фінансовими пірамідами. Я думаю, що олди із цієї сфери пам'ятають про BitConnect, можливо, більш людей чули. Але загалом, на мою особисту думку, це в першу чергу йде з таких двох джерел. Одне джерело – це те, що технологія складна для розуміння, а з іншого боку те, що у людей, ну, по суті, через цю складність досить низька грамотність в цій темі, через що є так багато скамерів, і загалом це дуже така не юзер-френдлі сфера. Проте, блокчейн – це не скам, як і не якась магічна технологія по подоланню там, не знаю, корупції або недовіри, або інших проблем. Він може бути загалом застосований до централізованих систем, щоб їх покращити. Тож, давайте йти далі. Блокчейни до Rust. Сьогодні ми рухатимемося по такому таймлайну, починаючи з 2009 року і закінчуючи 2023 на поточний момент. Почнемо ми з біткоїна. Біткоін був першим блокчейном, тобто децентралізованою базою даних з консенсусом і спільним виконанням коду. Він запустився 3 січня 2009 року.
Його ідеєю було створення грошей, здатних існувати поза банківськими системами та країнами. Він використовував криптографію публічних ключів для ідентифікації користувачів, модель UTXO для публічних ключів і для біткоїнів для самих, а також був псевдоанонімним блокчейном і є псевдоанонімним блокчейном, тому що особливо інформація, окрім публічного ключа, біткоїн не зберігає про користувачів, але там є свої моменти, можливо, на Q&A-сесії розповім. Біткоін, в свою чергу, був написаний мовою C++, і на це були досить прості причини. Дві головні причини – це його швидкодія C++, тому що, очевидно, C++ – це швидка мова, а також купа імплементованих криптографічних бібліотек мовою C та C++. Це був 2009 рік, того там все було дуже-дуже добре в цьому плані на той час. Ми рухаємося одразу далі по таймлайну, одразу на 6 років стрибаємо вперед до блокчейнів Ethereum та Parity Ethereum. Як ви бачите, тут проходить лінія появи Rust-у, і про це важливо пам'ятати. Спершу трошки про ефір. Ефір загалом став новим кроком у розробці блокчейн-технології, і він абсолютно змістив парадигму в розумінні блокчейну в плані програмування. Тому що раніше термін блокчейн-розробник, якщо взагалі таке було, це означало людину, яка пише нові блокчейни, то ефір абсолютно поштовхнув це поняття, і літосферною плитою у розробці блокчейнів, верніше, розробці на блокчейнах стали саме смарт-контракти, тобто користувацькі програми. В свою чергу, як це ефір зробив, він додав можливість виконувати код користувачів у вигляді смарт-контрактів, тобто таких блокчейнових програм. А з іншого боку, з появою смарт-контрактів, він створив новий клас застосунків, який називається Decentralized Applications або DApps. Ефір був імплементований мовою Go. Таке рішення зробили ті, хто його імплементували. Але про Parity Ethereum зараз поговоримо і порівняємо. З Parity Ethereum в 2015 році раз з'являється у блокчейні. Інновації тоді не зупинялися, і розробники бачили потенціал в розширенні технічних можливостей уже наявних блокчейнів, таких як Ethereum. Одним із таких людей був Гевін Вуд, це засновник компанії Parity, і він бачив те, що ефір може бути краще. Таким чином з'являється проєкт, який називається Open Ethereum або Parity Ethereum, як він раніше називався. І це перший Rust-based блокчейн-проєкт, який вніс логічні зміни порівняно з клієнтом Geth, тобто Go Ethereum. Він надавав вищу швидкодію, а також деякі логічні зміни, які дозволяли цьому блокчейну, по суті, як ефіру, працювати у режимі консенсусу POA, Proof of Authority. З іншого боку, Parity Ethereum, порівняно з біткоїном 2009 року, він вже використовував Rust-версії криптографічних бібліотек. Це SHA-3, весь проєкт Rust Crypto та інше. Parity Ethereum був значно швидший за Go Ethereum. Я тут привів графік, тут є дві лінії, це швидкість обробки блоків, і чим стрімкіша лінія, тим краще. Ви бачите, наскільки швидше працює клієнт Parity Ethereum, червона лінія, порівняно з Go Ethereum, це синя лінія. Давайте рухатися далі по таймлайну, стрибаючи вперед на 2 роки і переходити до блокчейну Substrate. Substrate – це фреймворк для розробки блокчейнів, котрий дозволяє складати докупи необхідні частини для побудови будь-якого блокчейну. Це черга транзакцій, RPC-модуль, peer-to-peer connection-модуль з допомогою там Libp2p або чогось іншого. Це консенсус, pluggable, а також середовище виконання коду та інше. Це був продукт, насправді, довгої розробки Parity Ethereum, тому що Substrate зробила та сама компанія Parity. І цей фреймворк, замість того, щоб бути просто новим клієнтом для Ethereum, він еволюціонував в дуже потужний і популярний фреймворк для розробки нових блокчейнів. Substrate з'явився у 2017 році, у листопаді, якщо бути точним, а перша імплементація Polkadot вийшла у 2018 році. Про Polkadot я потім, можливо, детальніше розкажу, кому буде цікаво, але якщо коротко, це блокчейн з гетерогенним шардингом, написаний на Substrate. Substrate вводив таку цікаву інновацію, яка називається Forkless Upgrades. Forkless Upgrades – це можливість оновлювати виконуваний код на блокчейні без перезапуску його ноду. Це круто, тому що зазвичай, коли
оновлюється якесь програмне забезпечення на блокчейні, потрібен хардфорк для того, щоб його оновити. Якщо це breaking change, якщо це non-breaking change, то тоді це називається softfork, і в принципі нічого такого не стається. Але у Substrate майже не потрібні хардфорки, бувають, звичайно, моменти, коли вони потрібні, але forkless upgrades за допомогою використання розумного використання WebAssembly та середовищ виконання, він дозволив зменшити, як мінімум, або дуже сильно знизити кількість хардфорків, які потрібні за час існування мережі. Але взагалі, чому ми почали говорити про WebAssembly та про Rust? Загалом, як уже казали попередні доповідачі, хто розповідали про Rust, про WebAssembly і про Rust, це дуже легко. Окрім того, те, що нам потрібно виконати, по суті, два кроки для того, щоб мати WebAssembly файл. Це перше – це написати програму в новій стіді, а друге – це додати компіляційний таргет і скомпілювати. Вазм, який продукує компіляції з Rust, він швидкий, він легкий, і загалом вони ці дві мови дуже добре, ну, вірніше, не мови, а мова і бінарний формат, дуже добре разом працюють. Давайте рухатися далі по нашому таймлайну, і наступними двома блокчейнами, котрими ми будемо розглядати, це буде NEAR та Solana. NEAR – це блокчейн, який імплементує гомогенний шардинг, тобто розподіляється на однакові менші копії блокчейну та асинхронне виконання функцій смарт-контрактів. Це така одна із великих фішок NEAR. Команда NEAR дуже уважно підійшла до розробки цього блокчейну, а конкретно до такого концепту, як трилема масштабованості, де у нас є умовний трикутник, його вершинами є швидкість виконання, є безпека і децентралізація. І ми завжди можемо обрати тільки одну сторону цього трикутника. У NEAR є всього потрошку, тобто NEAR і швидкий, і безпечний, і децентралізований. Але окрім цього, варто поговорити про неперевершений розробницький досвід на NEAR. NEAR має чудову документацію, RustDoc, конкретно фіча Rust, дозволяє нам генерувати приємну документацію, clickable, яка дуже зрозуміла, також, очевидно, контролювати проєкт через Cargo. Також, окрім розробницького досвіду, NEAR дуже багато бере із open source ком'юніті Rust, використовує багато крейтів, як, в принципі, і інші проєкти, але Rust таким чином нам надає оцю можливість інновації, надає можливість такого, щоб люди разом працювали над технологією і створювали такі круті продукти, як NEAR. Смарт-контракти на NEAR, вони розробляються чистою мовою Rust, ну, очевидно, чистою, я маю на увазі, з макросами. Вони є простими, зрозумілими, а також, що важливо, не перевантаженими макросами. Давайте рухатися далі по наших блокчейнах. І наступний блокчейн, дуже популярний, його багато хто знає, це Solana. Solana – це блокчейн, написаний мовою Rust, котрий запустив бета-версію основної мережі у березні 2020 року, хоча розробки почалися ще раніше, з імплементації алгоритму Proof of History. Про нього ще поговоримо. Він дуже відрізняється від інших блокчейнів, котрі ми вже сьогодні розглянули. Головна його відмінність – це механізм Proof of History, який дозволяє цьому блокчейну виконувати надзвичайно багато транзакцій на секунду порівняно з іншими блокчейнами, завдяки їхньому хронологічному впорядкуванню. Proof of History – це потужний алгоритм, але він вимагає неабиякої швидкості для виконання, а саме дуже багато хеш-операцій, дуже багато. І з швидкодією, як ми можемо вже здогадатися, завжди може допомогти Rust. Проте варто зазначити те, що валідатори Solana, вони вимагають досить потужних валідаторів порівняно з іншими Proof-of-Stake системами. Програми – це аналог смарт-контрактів для Solana, вони так і називаються Solana Programs. Так само, як контракти NEAR та палети Substrate, вони використовують Rust. Давайте рухатися далі по таймлайну. Рік, котрий є сьогодні, 2023, розглянемо інші блокчейни, про які варто поговорити. Перший блокчейн, на мою думку, один із таких найбільш cutting-edge блокчейнів, найцікавіших за останній час, це Aptos. Він дуже швидкий, а також використовує мову Move для своїх смарт-контрактів,
яка насправді дуже схожа на Rust, і це, по суті, спрощений Rust. Так само Sue, яка вносить нову об'єктну модель блокчейну, також швидкість виконання, і також використовує мову Move, проте там є трошки деталі, які, можливо, тільки цікаві блокчейн-розробникам. Zcash також використовує Rust, це такий OG-блокчейн, котрий існував ще дуже давно, і він фокусується на приватності транзакцій, тобто, що не можна особливо відтрейсити, хто кому надіслав гроші. А також Майна або Міна Майна. Це блокчейн, котрий імплементує смарт-контракти з Zero Knowledge Proof-ами. Якщо кому цікаво, то потім розповім. Але тут мова йде про приватність виконання, і Rust в цьому плані з Zero Knowledge Proof-ами він працює дуже добре. Є багато прикладів, які вже працюють. Також інші блокчейни – це Cosmos. Я про нього раніше не сказав, тому що про нього я знав в першу чергу як блокчейн на Go, попри те, що Tendermint написаний на Rust, а також інтернет-комп'ютер. Давайте говорити про майбутнє, про те, що буде далі, які перспективи у Rust в світі блокчейнів. Загалом місця для інновацій лишилося ще дуже багато. Хорошим напрямком розвитку є децентралізація вже наявних систем, яка доведе те, що блокчейн – це не якась фінансова піраміда, схема, скам чи щось таке, а насправді інструмент для зниження довіри і для підвищення безпеки користувачів, як не іронічно зі скамерами і з іншим. Конкретний мій приклад, він базується на ініціативі з децентралізації документної системи у Євросоюзі. Називається він EBSI, European Blockchain Services Infrastructure. І це інфраструктура, яка дозволяє децентралізувати та якоюсь мірою, не повністю, та трансформувати процедуру верифікації ідентичності громадянина. Якщо подивитися на нашу українську дію, у багатьох, я ремарку скажу, у багатьох можуть бути різні думки з приводу дії, і зараз ми не будемо говорити конкретно про всі проблеми дії, очевидно, які блокчейн не розв'язує, але в одному аспекті блокчейн може покращити дію. Перш за все тому, що наша дія українська – це централізований застосунок, і попри те, що вона має численні переваги у UX для користувачів, централізація дії, вона загрожує як і потенційною втратою даних з сервера, як ми бачили 14 січня 2022 року, так і повною зупинкою роботи у разі кібератаки. Переробивши документний сервіс дії за моделлю Self-Sovereign Identity, дія стане безпечнішою для користувачів та стійкішою до кібератак. Rust тут, в свою чергу, може відіграти ключову роль, адже програми мовою Rust, вони зазвичай надають нам швидку дію, і причому таку швидку дію, якою можуть задовольнитися держави або великі підприємства. З іншого боку, Rust має перевагу у безпеці пам'яті та стійкості до помилок над C або C++ або Go, тобто мовами схожого рівня. Також Rust, я не втомлюся казати те, що дуже активна спільнота, люди мейнтейнять свої крейти, і є їх дуже багато, як ми можемо бачити з наступного списку. Це крейти для криптографії, шатри, Rust Crypto – це весь проєкт, BLS12381 – це еліптична крива, Plonk – це система для генерації Zero Knowledge Proof-ів, Blake 2 – це хеш, OpenZKP – це також система для генерації Zero Knowledge Proof-ів, а також тулінг, який стосується опосередковано блокчейна – це WASM і WASM Time, це середовище виконання. Варто ще згадати про WASMer, про нього я почув з минулих презентацій. WASM Bindgen – це тулза для генерації JS-байндінгів з Rust-коду. Також це RocksDB, KVDB – це бази даних, key-value, Async STD Tokyo – це рантайми асинхронні, Hyper, ActiveWeb, JSON RPC, думаю, ясно, Borg, Serde та інші крейти серіалізації. Загалом, підбиваючи підсумки, Rust показав себе серйозним гравцем у світі блокчейн-розробки, дозволивши втілити нові абсолютно революційні ідеї у програмному коді. Ми подивилися вже на дуже багато прикладів. Про проєкти, котрі я назвав, говорять насправді дуже багато, і іронічно,
Rust і блокчейн – це чудовий такий спосіб почати працювати з Rust-ом у продакшені, тобто писати і заробляти гроші. Я запрошую усіх відвідати сторінки блокчейнів, про котрі ми сьогодні поговорили, про які вас найбільше зацікавили, і давайте розвивати децентралізований світ, що говорить мовою Rust. Всім дуже дякую за увагу. Якщо що, мій GitHub, мій email можете бачити на екрані. І дуже був би радий перейти до сесії запитань та відповідей. Дякую, Олександр, за твою презентацію. Це було дуже чудово. Так. Так. Перше, у нас є живе питання. Чи ми хочемо надавати право голосу питання наживо? Давайте спочатку Q&A, а потім питання наживо. Окей, тоді да. Тоді можна так. Є таке питання: що таке децентралізований додаток? Як це співвідноситься до транзакцій в біткоін? Що можливо реалізувати в таких додатках? Угу. Так, отже, децентралізований додаток – це додаток або застосунок. Це застосунок, котрий використовує блокчейн-програми, тобто смарт-контракти або програми, або будь-що, замість бекенду. Тобто бекенд, зазвичай, він прибирається повністю, вся бізнес-логіка реалізовується на блокчейні. Звичайно, бувають юзкейси, коли існує якийсь невеликий бекенд, але він інколи, зазвичай в нормальних децентралізованих застосунках, тобто в справді децентралізованих застосунках, він не бере ніякої участі у роботі бізнес-логіки. Тобто вся бізнес-логіка існує, живе на блокчейні, там виконується за допомогою транзакцій. Дякую. Таке питання від Дениса. Який блокчейн вибрати для вивчення на практиці? Моя особиста думка, попри те, що, можливо, мене зараз заплюють, я б сказав те, що це Ethereum. І спершу це Solidity, це мова, яка абсолютно нічого не має спільного з Rust-ом. Це правда, але починаючи з Solidity, з Ethereum, на якому є просто море документації, море прикладів, усі, зазвичай, проєкти мають референсні імплементації на Solidity. Тому, на мою думку, якщо вчити блокчейн, то починати з Ethereum, а потім переходити на блокчейни, які також мають смарт-контракти, це NEAR, Solana, Aptos, Sui та інші. А після цього, суто моя думка, знов-таки, можна перейти до космосу, до Substrate, тобто до імплементації блокчейнів L1, тобто не програмна блокчейні L2, а L1 блокчейнів, тобто блокчейнів, на яких можна виконувати смарт-контракти, наприклад. Дякую, чудова відповідь. Які можливі шляхи використання блокчейн у майбутньому? Дякую за запитання. Це дуже-дуже важливе питання, дуже філософське. Я не можу сказати те, що наразі я якийсь такий, як це називається, деган. Деган – це наше сленгове слово у блокчейністів, яке розшифровується як decentralized generation. Тобто я не маю цієї ментальності, що от блокчейн замінить все, але в першу чергу блокчейн – це механізм для зменшення довіри, для підвищення децентралізації і для fault tolerance. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо людство колись захоче перейти наприклад, на електронні голосування, то на одному бекенді або на репліках бекенду мати електронне голосування буде не настільки безпечно, наскільки це можна буде робити за допомогою блокчейну, навіть приватного, навіть який хостить, не знаю, країна, але люди зможуть отримувати одразу публічний аудит з коробки, вони можуть дивитися, хто робив які транзакції, звичайно, можна приховати, але можна хоча б довести те, що якась конкретна людина проголосувала за якогось кандидата. Це що стосується голосувань. Так само будь-де, де існує якась довіра, де існує якась централізація, блокчейн може допомогти
допомогти у цьому, не говорячи вже про децентралізовані фінанси і про інше. Але в першу чергу це, на мою думку, це загалом процеси, в котрих є довіра, і цієї довіри бажано позбуватися. Дякую. Ще б хотів додати до цього питання, наступне питання. Ти згадував про те, що в дії була втеча даних, і мені цікаво, як би з цим міг допомогти блокчейн, тому що мені зараз це не очевидно. Так, я поясню. З цим би блокчейн не міг допомогти. Я вже сказав те, що конкретно з дією є багато проблем, котрі блокчейн не розв'язує. Тобто блокчейн це, по суті, він би знижував централізацію на рівні сервера. Тобто у людей їхня ідентичність зберігалася б не на сервері, а у них самих, умовно кажучи, в якихось запрувлених державою гаманцях. І для того, щоб виконати якусь транзакцію, людина мала б створити цю транзакцію, підписати її приватним ключем. А приватний ключ, наприклад, людина могла б дістати, зробивши, не знаю, цей фейс-скан, я не знаю, як воно називається, коротше, цей цифровий підпис. Тобто блокчейн не розв'язує головних проблем дії. Він, в першу чергу, розв'язує проблему централізації, і блокчейн – це не є рішення для того, щоб дія була гарна. Дякую. Ще таке є насущне питання від Івана. Як потрапити у Fire як блокчейн-розробник? Дякую за питання. Насправді, дуже доречне питання, тому що ми запускаємо програму інтернатури у блокчейн-розробці, а також у фронтенді. Тому заходьте на наш сайт і зможете там побачити, але я не сильно буду зараз розповідати, тому що не партнерилися UA RustConf та Fire. Того вся інформація дивіться там на сайті, в блогу чи де. Добре, дякую, чудово. Зараз подивимося, які у нас є. У нас дуже багато питань. Дякую. Я просто зараз, що я роблю, зараз намагаюся обрати, подивитися, які є цікаві, за які проголосували. Наприклад, у нас є питання від Миколи. Чи є приклад імплементації блокчейну у реальному світі для рішення якоїсь реальної проблеми, яку неможливо вирішити Web2 технологіями? Так, очевидно. І це стосується таких, можливо, обскурних юзкейсів. Але, наприклад, якщо людина хоче провести якусь транзакцію, то якщо людина, наприклад, запустить свою ноду, суперсильно захиститься там Тором, VPN-ом і всім іншим, то, по ідеї, людина, створивши гаманець офлайн, там на комп'ютері не підключеному ні до чого, заплативши комусь кешем, щоб їй туди скинули гроші, людина може провести на 100% або на 99,999% анонімну транзакцію, що, в принципі, неможливо з Web2 технологіями, через те, що ці всі реквести їх бачать провайдери, в той час, якщо немає ніякої інформації про акаунт, ніякої інформації, я маю на увазі, в провайдерів сервісів там anti-money laundering або так далі, то ми можемо досягти дуже-дуже високого ступеню анонімності транзакції, що, в принципі, з Web2 технологіями не спрацює. Я пропоную наступне. Я пропоную так. Я зараз дам право Енді Теодорко говорити, і він скоро хоче задати питання наживо. Окей? Так. Енді Теодорко. Так. Так, питання в тому, якщо впроваджувати голосування на смарт-контрактах і блокчейні, про що потрібно пам'ятати? Бо тут я чув різні протилежні думки, що ще рано там в людей на комп'ютерах можуть бути віруси, які а інші кажуть, що так, треба впроваджувати, тому що це більш надійно, ніж паперове голосування, з яким і в Україні, і в інших країнах були фальсифікації. Дякую за питання. Насправді, я не можу назвати себе експертом з цієї теми. Я її не досліджував дуже глибоко.
Але щодо електронних голосувань, ну, важливо пам'ятати те, що особливо у нас в країні не всі люди мають можливість електронно проголосувати. І в той час, як, в принципі, всі теоретично, ті, хто живуть там, не знаю, досить далеко там від лінії бойового зіткнення або там, не знаю, у безпечних районах, всі можуть піти у там, не знаю, у свою виборчу комісію і проголосувати. В той час, як люди, наприклад, старшого віку або люди, ну, я не знаю, чи політкоректно так казати, але нижчого соціального статусу, нічого під цим поганого немає, вони можуть не мати, в принципі, комп'ютерів і можливості проголосувати електронно. В той час, як паперово мають можливість проголосувати всі. Проте, тут, я думаю, що важливо дивитися загалом з приводу електронного голосування на досвід Естонії, тому що в них буквально кілька тижнів тому було електронне голосування, котре пройшло досить успішно, проте в них набагато менший ступінь тих проблем, які от я вже назвав зараз. Щодо блокчейну, блокчейн ми будемо, я думаю, впроваджувати тільки тоді, коли ми побачимо на достатньому датасеті, які існують загалом проблеми з електронним голосуванням. А, тобто те голосування, яке є в Естонії, воно не на блокчейні? Ні, воно не на блокчейні. Але чим це краще? Умовно, якісь розробники, адміністратори мають пароль до бази даних і можуть змінювати цю базу даних, і код закритий? Ну, так само ми не зможемо запустити голосування на публічному блокчейні, тому що воно з'їсть забагато грошей. Я не готовий наразі дискутувати на це питання, тому що із реального світу в нас є замало досвіду з електронним голосуванням, щоб щось говорити про блокчейн. Так, хочеться зробити наступне оголошення, що скоро буде стартувати наступна сесія. Якщо ви хочете слухати наступну сесію, можете на неї переключитися. Якщо ви хочете залишитися на Q&A, ми будемо продовжувати Q&A, доки у нас будуть питання. Або доки у нас Олександр захоче відпочити. Тому, якщо ви хочете переключитися, якщо хочете залишайтеся, ми будемо відповідати на ваші питання. Дякую. Що ж, продовжуємо? Так, ми будемо продовжувати. Я буду задавати просто зараз питання вже в хронологічному порядку, без ніякої фільтрації. Питання наступне від Йолі, від дуже цікавого юзернейму. Чому на предостанньому слайді був LibroxDB? Воно ж начебто написано на C++. Можливо, у RocksDB є імплементація на C++, і можливо, це загалом воно спершу було написано на C++, але є такий Rust Crate, тому я його навів. І він широко використовується, і не тільки в Substrate. Того. Взагалі, ще хотів додати, що Substrate зараз мігрує від LibroxDB на свою власну імплементацію. Якщо він помиляюсь, вона називається ParityDB. Саме так. Да, в них в той момент, коли я працював над ним, в них були проблеми, і він був нестабільний. Так, наразі теж так є. Наразі теж так є, це експериментальний бетон. Жах. Я думаю, це відповідає на це запитання. Окей. Питання від Анонімусу. Як верифікувати код у децентралізованих додатків? Дуже дякую за це питання. Насправді, це стандартна процедура. Загалом, як верифікується код? Код верифікується на блокчейн-експлорерах. Тобто, якщо ми говоримо про блокчейн Ethereum, наприклад, це той блокчейн, котрий ввів, по суті, практику верифікації смарт-контрактів. Загалом, з приводу децентралізованих додатків, ми ніяким чином не можемо проверифікувати те, що фронтенд є автентичним. І те, що саме фронтенд містить, там, не знаю, логічно правильний функціонал, якщо ми не маємо source-коду фронтенду. Деякі проєкти, наприклад, опенсорсять свій фронтенд, хоча це не дуже поширена практика. Щодо верифікації смарт-контрактів, це відбувається на блокчейн-експлорерах. Наприклад, є такий блокчейн-експлорер, боже, я забув, як він називається, головний для ефіра, Etherscan. Etherscan він називається. І на Etherscan ми можемо просто, маючи адресу смарт-контракту, тобто задеплоєний смарт-контракт,
Ми маємо завжди його ABI, тобто Application Binary Interface. Тобто це ті транзакції, які ми можемо виконувати, там їхні параметри і так далі. Щоб верифікувати код цього смарт-контракту, ми можемо надіслати source code як розробник і отримати там успішну верифікацію. І усі люди, котрі захочуть перевірити, чи є цей смарт-контракт автентичним, вони в першу чергу будуть дивитися на те, чи є цей контракт верифікованим чи ні. Тобто верифікація відбувається таким чином. Угу. Дякую. Таке питання від П. А в чому перевага блокчейну перед звичайним бекендом? Дякую за питання. Таке воно досить філософське. Насправді, якщо говорити про блокчейн проти бекенд, є багато плюсів, багато мінусів у блокчейну. Щодо плюсів, тому що запитання про плюси, це знижена довіра, тобто ми не довіряємо бекенду зазвичай, але ми можемо довіряти блокчейну завдяки консенсусу, завдяки прозорості. Те, що ми бачимо усі транзакції, ми бачимо, як відбувався консенсус, і якщо валідатори на цьому погодилися або майнери, то ми можемо бути впевненими те, що транзакція була валідна. От так само у децентралізованих блокчейнів, тобто блокчейнів без якогось access-контролу, якщо це так можна назвати, у них немає якихось спеціальних прав на позачерговий запис блоків або на виклик якихось суперспеціальних транзакцій. Тому ми можемо не довіряти ніякому валідатору, але довіряти загальному консенсусу. Це щодо довіри. Так само децентралізація. Ми завжди маємо публічні адреси, завжди маємо, ну, не завжди маємо, але зазвичай маємо публічну ідентифікацію валідаторів за їхніми акаунтами, дехто навіть свої айпішники надає, peer-to-peer адреси, через що ми можемо більше довіряти блокчейну як загалом системі, при цьому не довіряючи якимось окремим нодам, окремим валідаторам. Так, ще хотів сказати, що у блокчейну є майже автоматичний горизонтальний скейлинг. Тобто, якщо у вас є, як це сказати, якщо у вас є дуже багато клієнтів, то кожен з них гіпотетично може мати свій власний бекенд, який буде їм віддавати ці необхідні дані. Але це перевага бекенду над блокчейном, по суті. Чому? Тому що блокчейн проводить виконання коду у фазі консенсусу, всі ноди проводять його разом. Тобто, з мого досвіду, блокчейн горизонтально не скейлиться. Він горизонтально скейлиться тільки у випадку шардів. Якщо говоримо про блокчейн Near або про ролапи для Ethereum, то таким чином блокчейн можна скейлити щодо виконання. Я перепрошую, ще мав на увазі, що якщо у вас буде дуже багато клієнтів, які читають дані, то мати ноду, кожна нода, по суті, може віддавати ці дані, і тобі не буде необхідності скейлити це. Так, з цим я згоден на 100%. Окей. Наступне питання. Яка різниця між NIR та Solana? Що краще в певних аспектах? Тобто порівняння цих двох. Угу. Дякую за питання. Я одразу скажу те, що я не експерт з цих блокчейнів. Загалом більшість мого досвіду була зосереджена з Substrate. Проте, що я можу сказати? На мою думку, NIR – це більш традиційний блокчейн, на якому можна набагато швидше розробити, аніж на Solana. NIR із коробки йде як дуже зручний блокчейн, на ньому дуже зручно писати смарт-контракти. Коли ми говоримо про Solana з іншого боку, то особисто мені програми там без фреймворків дуже не подобаються. Окрім того, що вони мені здаються неекспресивними, там є іще абсолютно інша аккаунтна модель у Solana, яка... Я про неї зараз не буду довго говорити, але вона сильно відрізняється від стандартної ефірівської аккаунтної моделі, де у нас є аккаунти, з ним асоційовані якісь дані.
Мені здається, у Solana у програм не вистачає експресивності. Хоча є фреймворки, як, наприклад, Anchor, який це розв'язує. Загалом, якщо говорити про ці два блокчейни в порівнянні, я б обрав Near для того, щоб імплементувати якийсь governance, для того, щоб імплементувати DAO, для того, щоб імплементувати DEX. Проте Solana я б очевидно обрав, якщо б мені потрібно було зробити якусь гру на блокчейні. Просто через те, що Solana пропускає настільки багато транзакцій, щоб зробити повністю ончейнову гру. Дякую, дякую. Я думаю, це хороше порівняння. Питання від Артема. Чи тобі відомо про те, що Ethereum планують переписати на Rust? Що ти про це думаєш? Дякую за питання. Чесно, мені невідомо. Я про це особисто не цікавився. Що я думаю з цього приводу? Я думаю, що це ну, абсолютно позитивна річ, тому що це не те, що переписати із C++ на Rust, якби воно було написано на C++, тому що це були в основному marginal differences по швидкості. Проте, як ми вже бачили з порівняння Parity Ethereum та Go Ethereum, на той час Parity Ethereum працював набагато швидше, аніж Go Ethereum. Тому, чим швидше працює Ethereum, тим нам, користувачам блокчейну або нам, розробникам на цьому блокчейні, буде приємніше ним користуватися. Того, якщо це дійсно планується, моя думка з цього абсолютно позитивна. Да, дякую. Наступне питання від Олександра. Олександра. Який середній рівень зарплати в Україні у розробників на Rust у сфері блокчейн? Ну, я б з радістю відповів на це питання, але краще пошукайте на Джині, тому що мені складно казати, а якщо говорити про аутсорс-розробку, ну, я, на жаль, не можу розкривати Rate Matrix, тому краще дивіться публічні дані, наприклад, на Джині, або опитування на DAO. Да, я ще можу сказати, є публічні дані з, як він називається, Upwork. І на Upwork блокчейн-розробники це від 60 доларів на годину. Ігор, я змушений також сказати те, що у даних на Upwork 100% буде дуже багато шуму, тому так. Що інколи туди приходять люди, які кажуть, типу, та написати смарт-контракти, типу, це скопіювати просто коди з туторіалу, там змінити дві лінії. І вони кажуть, ну, типу, один смарт-контракт 50 доларів чи щось таке. Тому ці дані можуть бути шумними, і тут треба бути обережним з Upwork-ом. Питання від Івана. Як працюють анонімні блокчейни та наскільки вони безпечні? Загалом, дякую за питання. Я одразу скажу те, що я не маю настільки глибоких знань, щоб повністю пояснити, як, наприклад, працює Monero. Але загалом, якщо говорити про просту приватну транзакцію, як ми це робимо, в основному є такі два підходи. Я не знаю, чи один підхід – це типу підмножина іншого підходу, але є підхід монерівський з Ring Signatures, про який я нічого не знаю, не можу вам розповісти. Інший підхід – це Zero Knowledge Proof. Загалом, Zero Knowledge Proofs, тобто докази з нульовим розголошенням, це така математична концепція, яка дозволяє нам в чомусь переконати верифікатора, не надаючи йому ніяких додаткових фактів про якусь там подію або про якийсь факт, але при тому, щоб він був достатньо впевнений. Загалом, це, якщо говорити про математичну складову, дуже коротко, ми описуємо нашу проблему у вигляді набору, дуже великого набору поліномів, і маючи деякий набір поліномів, ми намагаємося знайти таргетний поліном, який розв'язує деяке рівняння. Цей поліном має ділити суму поліномів, які нам даються на вхід, і при цьому це не просто якийсь поліном із якоїсь множини, з якогось типу, з якогось поля, тобто, наприклад, там, не знаю, натуральні числа або цілі числа. Ми беремо точки з еліптичної кривої, і наша арифметика відбувається у
у множині точок еліптичної кривої, яка обмежена якимось достатньо великим простим числом. Того воно працює таким чином, те, що якщо я хочу комусь перевести гроші, то я генерую якийсь zero knowledge proof і створюю request на транзакцію, і після того, знаючи деякий секрет, який я там, не знаю, сказав моєму другові особисто, він може ввести цей секрет, або я там написав йому на папері і передав просто в руки. Знаючи цей секрет, він зможе прийняти цей реквест на транзакцію і отримати гроші. Тобто це приблизно так працює. Дякую. Тобто ти у нас зараз ще й зробив коротенький вступ Zero Knowledge Proof. Зараз є інше питання. Чи є якісь туторіали, які пояснюють з нуля для чайників Zero Knowledge Proofs? Так, є. Я їх використовував. От у мене диплом на цю тему, на Zero Knowledge Proof і на блокчейн. І я використовував в основному два таких найкращих, на мою думку, ресурси. Один ресурс – це повний туторіал проходження від гомоморфних перетворень до побудови квадратичних арифметичних програм, який написали Zcash на їхньому блозі. Тобто один такий туторіал – це Zcash Zero Knowledge Proof Tutorial. Гугліть таким чином. Інший туторіал, якщо говорити вже про такі більш advanced застосування еліптичної кривої BLS-12381 та загалом Zero Knowledge Proof, це блокчейн майна, про який я згадував. І в майни є, можливо, я не знаю, потім поділюся, але в майни є досить така обширна документація по їхній Zero Knowledge Proof системі, яка називається Kimchi, і там йде знов-таки теж проходження від гомоморфних перетворень еліптичних кривих і аж до побудови прямих арифметичних схем для побудови Zero Knowledge Proof. Дякую за таку розгорнуту відповідь. TX. Це, напевно, буде коротка відповідь від питання від Богдана. Чи може блокчейн знатно поліпшити розробку штучних інтелектів? Коротка відповідь – ні. Тому що блокчейн, він орієнтований на те, щоб виконувати якісь штуки у verifiable manner, тобто ми можемо верифікувати якесь виконання. І це основний фокус блокчейну. З іншого боку, машин лернінг вимагає надзвичайно великих ресурсів, і по суті, маючи якийсь датасет і маючи орендований кластер, ми не розв'язуємо ніякі, не існує ніякої проблеми в сфері машин лернінга, яку може розв'язати блокчейн. Так, є проєкти, там деякі русняві проєкти, я пам'ятаю, ще кілька років тому був на конференції в Лісабоні, і були проєкти, які будували децентралізовані клауди, які теоретично могли б там мати в собі якісь машин-тайпи з GPU, з TPU, але це зовсім інше. Це те, що стосується саме орендування обчислювальних потужностей. Тобто коротка відповідь, ну, TLDR, блокчейн і машин лернінг особливо разом не працюють. Дякую. Ти стільки всього багато розказував, ти ще і студент, тому є таке питання. Скільки тобі знадобилося часу для вивчення Rust та блокчейн технологій? Питання Олександр. Дуже дякую за питання. Насправді, на Rust в мене пішло не дуже багато часу. Це десь було, можливо, півтора місяці читання книжки і написання якихось там, не знаю, примітивних програм. Потім ще, можливо, тиждень я витратив на Rustlings. Якщо хтось не користувався, я дуже вам раджу, якщо ви починаєте. Після того я по університету запиляв якийсь такий примітивний проєкт, просто бекенд з базою даних, веб-бекенд. А після того, маючи вже доволі ґрунтовні теоретичні знання про технологію блокчейн, які я вивчив на факультеті інформатики Києво-Могилянської академії, тому що у нас викладають блокчейн, я просто пішов на співбесіду на роботу і мене взяли. Тож час на вивчення Rust був приблизно півтора місяця плюс один педпроєкт,
скільки вам часу піде, то стільки ви будете його робити. Щодо вивчення блокчейну, у мене це довга історія, я ще з маличку. Так, я захоплювався блокчейном, тобто років там, ну, з 13-14, це якраз був там 14-15 рік, коли ефір з'являвся, коли дапси з'являлися перші. І тоді мене це зацікавило в спекулятивному плані, змушений сказати, але в технічному плані це було приблизно, ну, мабуть, 3 місяці вивчення, але в універському темпі, тобто там одна лекція, одна практика на тиждень. Так, як тебе зараз по часу по силам? Є 4 запитання, залишилося всього. Готовий продовжити. Окей, продовжуємо. Питання від анонімусу. Можна коротко по юзкейсах NIR, Solana і Polkadot? Для яких рішень ви б краще обрали той чи інший блокчейн? Угу. Якщо є слово коротко, відповідатиму дійсно коротко. NIR – це governance, це DAO, це DEX, це якийсь lending borrowing. Solana – це гейміфікація, це написання чогось, що вимагає дуже великого TPS. Polkadot – це блокчейн, на якому нічого не можна написати, тому що це relay chain. Якщо говорити про Substrate, то це блокчейни, які вимагають високого рівня кастомізації, тобто це DLT, Distributed Ledger Technology, це приватні блокчейни, це блокчейни, в котрих потрібна дуже швидка фінальність або ідентифікація валідаторів, POA дуже зручний в Substrate. Тобто, ну, якщо вам потрібно будувати блокчейн, там, мережу з нуля, то тоді, очевидно, я б обрав Substrate порівняно там з Hyperledger Fabric і так далі. Окей, чудова відповідь. Питання від Крило. Мабуть, трохи абстрактне питання. Якщо я не помиляюся, то NIR протокол нещодавно додав SDK, який дозволяє писати смарт-контракти на JS або TypeScript. І якщо і Rust, і JavaScript, і TypeScript дозволяють писати той самий WASM для контрактів, то на що це робити на Rust? Мені здається, це трохи неправильне питання, тому що JavaScript і TypeScript не дозволяють писати WASM. Насправді, якщо говорити саме про JavaScript і TypeScript, то так, але є така штука, яка називається Assembly Script, який дійсно може генерувати WebAssembly. Проте, це те саме запитання, там, не знаю, чому ми, наприклад, хочемо написати якийсь сервер на Rust, замість того, щоб робити це на Node.js. І щоб бути з вами чесним, то я в більшості випадків, коли в мене немає великої Rust-команди, я обираю написати сервіс на Node.js замість Rust. Проте, Rust генерує дуже маленькі бінарники, у Rust маленький рантайм, і якщо ви слухали попередні доповіді, там попередні доповідачі наводили багато аргументів, чому саме використовувати Rust для того, щоб писати WebAssembly. Тобто, залежно від мови, яку ми використовуємо, WebAssembly бінарних виходить різний. Так сталося те, що в Rust він маленький, і те, що в Rust він маленький і безпечний. Того, скоріш за все, це причина. Так, просто хотів ще додати, що WASM – це ціль компіляції, і мені поки що невідомо, чи є проєкти, які беруть загальний код на JavaScript і перетворюють його на WebAssembly. Тобто, можливо, це буде якась підмножена JavaScript та TypeScript, але не generic JavaScript або TypeScript. Тобто, ви не можете просто взяти JavaScript і запхати його в WASM. Тобто, ви можете, але це буде дуже-дуже важко. Наступне питання від Данило. Як ви відноситесь до Monero? На мою думку, блокчейни не можуть замінити Web2 лише тому, що люди не готові платити за будь-яку свою дію. Дякую за питання. Щодо... Це трошки дві різні думки з приводу Monero і з приводу платити за будь-яку свою дію. Як я ставлюся до Monero? Я ставлюся нейтрально, тому що з одного боку, в принципі, я не можу якимось чином ставитися до технології, яка існує з якоюсь ціллю, по тому, там, не знаю, чи
Так, ну, тобто вона існує, вона має своє застосування. Чи особисто я користуюся Monero? Ні. Чи я засуджую когось, що хтось користується Monero? Ні. Тому що можна сперечатися, що люди, по суті, використовують своє право на приватність, на приватне життя. Щодо заміни Web2 блокчейнами, ну, я вам так скажу. Просто погляньте навколо, і запитайте, у скількох людей є підписка на Spotify, у скількох людей є підписка на YouTube Premium, скільки людей купують ігри в Steam, скільки людей, там, не знаю, орендують фільми на Netflix або підписку мають на Netflix. Люди готові платити набагато за більше, ніж ви думаєте, і набагато в більших об'ємах. Тому платити дискретно за кожну свою дію мені особисто навіть було б приємніше, що якщо я користуюся якимось застосунком, я знаю, що це там блокчейн-застосунок, я маю деяку впевненість, те, що ключі зберігаються в мене, якщо ми говоримо про некастодіальні рішення. Того, щодо заміни Web2, у мене трошки зникла ця деганська ментальність, деганська, повторю, decentralized generation. Тож я теж не впевнений, що блокчейни замінять Web2, і в першу чергу це через виконання, я б сказав, через швидкість і об'єм виконання, або, якщо говорити вже про Solana, через надійність, тому що ми бачили багато разів, як Solana вимикалася. Але я не думаю те, що проблема заміни Web2 на блокчейни лежить саме в площині оплати кожної своєї дії. Дякую. І останнє питання від Артема. Олександр, ти казав, що захоплюєшся криптографією. Перші криптовалюти, наприклад, біткоїну та ефіру, використовують шифрування на еліптичних кривих. Що за алгоритм використовується в Solana NIR? Дякую за питання. Шифрування ніякого на еліптичних кривих не відбувається. І ніякого загалом шифрування, якщо говорити саме про шифрування, якщо думати там про AES-256 або про якісь інші алгоритми шифрування саме, то нічого такого не використовується в блокчейнах, тому що всі дані, вони публічні. Еліптичні криві використовуються тільки у PKI, тобто Public Infrastructure, те, що у нас є секретний ключ, у нас є публічний ключ. Секретний ключ використовується для генерації там публічного ключа, для підписування транзакцій, але я думаю, що якщо мене питають таке питання, то це все ясно. Solana та NIR також, очевидно, використовують еліптичні криві. Щодо біткоїну та ефіру, можна сказати те, що вони використовують еліптичну криву, яка називається ECDSA. От, чи це алгоритм підпису, чи еліптична крива, я вже не згадаю, але ECDSA. Щодо NIR або Solana, мені здається, хтось з них, можливо, використовує шноркель підписи, тобто SR25519 над кривою BLS12381. Але конкретніше про їхню інфраструктуру публічних приватних ключів я, на жаль, не знаю. Добре, дякую. На цьому я тебе поздравляю. Ти відповів на найбільшу кількість запитань, які я бачив на сьогоднішніх виступах. І я дуже дякую тобі за твій виступ. Це була чудова презентація. І дякую нашим глядачам за те, що вони залишалися і задавали питання. На цьому можливо живі питання? Ні, нікого немає. Тому наразі дякую. Це було чудово. Дякую слухачам, дякую за питання, дякую, Ігорю, за те, що мене презентував, за те, що допомагав. І що ж, тоді, якщо що, мої контакти ви зможете знайти. Заходьте на наш вебсайт до Fire, кого цікавила інтернатура. І що ж, продовжуємо писати на найкращі мови програмування в світі. І долучайтесь до блокчейну, це класно.